Вітаю вас, друзі. Знаходжусь в лісі. Вирішив постріляти з такого класного лука українського майстра Дениса Євстігнєєва восточного типу. Лук турецький. Всім раджу цього майстра, раджу лучний спорт. Знаходжусь в такому класному лісі. Це Чулаківський ліс. Рукотворний, зроблений людськими руками, посаджений. Багато тут було пролито поту, дуже багато зусиль витрачено. Ліс великий. Ну і зараз підемо подивимося, що я там настріляв. Дистанція приблизно 15 метрів. Так, ну. Трошки настріляв тут. Постріляв. В принципі, кучно. Стріляю восточним хватом. З ось такого кільця. Шкіряне кільце сам пошив. Стрілу накладаю на праву сторону. Ну, всім раджу. Такий вид відпочинку. На все добре. Гарного всім настрою.